Зима – період ожеледиць. Від них потерпають усі – і водії, і пішоходи, і тварини. Так само, як люди, вони можуть посковзнутись та невдало приземлитись. В результаті – перелом кісток. Перш ніж дізнатись, як діяти в такій ситуації, ми запитали власників хвостатих, що вони роблять, коли помічають улюбленця ознаки перелому. Накладу шину. Я вмію це робити. І одразу звернемось до ветеринара. В першу чергу, звісно, буду дивитись на стан собаки. І одразу звернусь до ветеринарної клініки. Одразу буду викликати таксі та їхати з ним до ветлікарні. Якщо буде можливість, попередньо накладу шину. Єдине правильне рішення – звернення до ветеринара. Якщо ж ви не можете одразу доставити свого підопічного до лікарні, треба обов'язково обмежити тварині рухливість. Інакше є ризик погіршення ситуації. Якщо відкрити перелом і ви ось бачите, що стирчить кістка, тече кров, можна положити просто якусь змочену серветку. Якщо є поблизу хлоргексидин або ще якісь антисептики, які не печуть, це можна прикласти. Перекис не потрібно, це буде дуже боляче. Тільки хлоргексидина, може натрій хлорид або просто кип'ячена холодна вода. Приклали, закрили це місце, щоб бактерії або забруднення туди не збільшувалось, і їдете до ветклініки. Далі здоров'я вашого улюбленця в руках лікарів. В першу чергу вони знімають больовий синдром. Виміряють частоту серцебіття, температуру, чи в нормі дихання, беруть кров на аналіз та оцінюють загальний фізичний стан. Якщо ми щось виявляємо, якісь додаткові проблеми по аналізу крові, то можливо, якщо перелом можна якось зібрати через 2-3 дні, а таке при деяких переломах можливо. І іноді потрібно день-два почекати, стабілізувати стан тварини, наводнити її, зняти больовий синдром, зняти набряк. І тільки потім можна буде провести операцію. Також за необхідності під час рентгену песику вводять анестезію, бо часом для якісного знімку необхідно розтягнути місце перелому, а це дуже болюча процедура. Тож бережіть своїх чотирилапих і пам'ятайте, що саме ви їх зона безпеки.